Четверо людей загинули. Ще восьмеро травмовані у великій автомобільній аварії на Прикарпатті. Пригода сталася напередодні ввечері. Як повідомили в обласному управлінні поліції, на трасі в селі Мишин Коломийського району зіткнулися легковик та рейсовий автобус. У маршрутці на момент аварії перебували 14 пасажирів. У легковику шестеро з яких вижили тільки двоє. Їх з важкими травмами доправили до лікарні. Причина аварії наразі з'ясовує поліція.